вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Друге засідання обласної територіальної виборчої комісії не відбулося. Не було кворуму. Ситуацію із захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області розцінюють як передепідемічну. Чи подорожчає проїзд у громадському транспорті у Тернополі? Вже за кілька років транспортні перевезення по Україні стануть якісніші та безпечніші, обіцяють в Міністерстві інфраструктури. На маршрути вийдуть понад 3 тисячі нових автобусів, а залізниця вже цього року отримає близько 1000 пасажирських вагонів та нових локомотивів. Та головне, в уряді обіцяють відремонтувати дороги. В уряді шукають додаткове фінансування на ремонт та будівництво нових доріг. Аби залатати ями, які утворились після зими, уряд вже виділив 2 мільярди гривень. Вже незабаром на повну потужність запрацюють 90 асфальтних заводів, запевнив міністр інфраструктури. Для будівництва нових автошляхів шукають інвесторів. На сьогоднішній день, по нашим розрахунках, у нас 1,4 мільйона квадратних метрів ям на дорогах по всій Україні. В ближайшее время, якщо тільки дозволить погода, ми сможем ввести в работу более, я уже почти практически все готово, более 90 асфальтовых заводов, которые будут производить необходимое количество асфальта для того, чтобы провести текущий ремонт, убрать ямочки. Мы должны еще не только строить, но, по моему мнению, мы должны и защищать наши дороги от варварского их использования. А это и контроль за грузовыми автомобилями, за перегрузами. У Міністерстві інфраструктури мають грандіозні плани на модернізацію залізничного транспорту. «Укрзалізниця» потребує оновлення. Щонайменше 70% пасажирських вагонів застарілі, каже міністр. Для оновлення рухомого складу уряд планує залучати і приватних інвесторів. До 2015 року за рахунок будівництва нових двоколійок та електрифікації урядовці мають намір наростити швидкість залізнодорожніх перевезень принаймні на 20%, а також придбати 8 тисяч вітчизняних вантажних та 1000 пасажирських вагонів. На кінці минулої тижня об'явлен конкурс на лізингову схему закупки локомотивів. Вважаю, що це один із найважливіших питань – обновлення локомотивного парка железнодорожного транспорта. Потому что у нас локомотивы, электровозы в первую очередь очень сильно устарели. И считаю, что в этом году этот вопрос двинется с мертвой точки. Всего же в этом году мы хотим приобрести на железные дороги Украины около 5000 полувагонов. Новий міністр інфраструктури хоче завершити розпочати його попередником. Навести лад на ринку автоперевезень. Наразі в уряді розробляють закон, в якому будуть прописані нові безпекові стандарти для пасажироперевезень. Зокрема, на законодавчому рівні хочуть затвердити технічні характеристики автобусів, яким дозволять виходити на маршрут. С целью гармонизации государственных стандартов со стандартами Евросоюза Кабинет министров Украины регламентировал применение тахографов на внутренних автомобильных перевозках, что позволит контролировать длительность рабочего времени и периоды отдыха автомобилей в соответствии с Международной конвенцией Организации труда. До чемпіонату Європи з баскетболу, який відбудеться 2015 року в 6 містах України, урядовці обіцяють відкрити 2 нових аеропорти в Дніпропетровську та Одесі. Злітно-посадкові смуги будуватимуть за державний кошт. Пасажирські термінали – за рахунок приватного бізнесу. І до новин краю. На чемпіонаті світу з біатлону, який відбувся в Чехії, українські біатлоністки завоювали 5 нагород. Завдяки цьому результату наша жіноча збірна посіла 3-ю позицію в медальному заліку. Як ми вже повідомляли, наша землячка, спортсменка Олена Підгрушна, стала чемпіонкою світу в спринтерських перегонах і здобула бронзу в гонці переслідування. Валя та Віта Семеренко піднялися на 3-ю сходинку п'єдесталу пошани в індивідуальних перегонах і спринті відповідно. В естафеті наші спортсменки вибороли срібло. –
19 депутатів залишаються невведеними до складу Тернопільської обласної ради, оскільки друге засідання обласної територіальної виборчої комісії не відбулося. На засідання прийшли 7 із 17 членів комісії. Відповідно, не було кворуму. Детальніше у сюжеті. Бачите, знову в нас склалася критична ситуація. Значить, ми були всі присутні і всі знали про сьогоднішній комісія і про це важливе. Було сказано депутатам, верніше, членам Територіальної виборчої комісії, яких було 13 чоловік, адже ми добре знаємо про те, що засідання сьогоднішньої комісії, воно йде під мікроскопом не тільки нашої області, міста, а йде цілої України. Тому що такого прецедента не було ще за часів ніяких влад, і не було, і сьогоднішній день знову ми маємо це саме. На засіданні обласної виборчої комісії мали б говорити ряд важливих питань. Зокрема, оприлюднення постанови ЦВК про затвердження нового складу виборчої комісії, про розгляд заяв кандидатів у депутати обласної ради. Перше питання – про звернення до Державного казначейства, обласної ради, обласної державної адміністрації щодо надання інформації про фінансовий стан обласної виборчої комісії, про наявність заборгованості по платежах в розрізі статей витрат, про організацію виконання постанови Центральної виборчої комісії номер 28 від 11 лютого 2013 року, про заміщення депутатів Тернопільської обласної ради Кайде, Серетюка, Леонова, повноваження яких припинено у зв'язку з обрання їх народними депутатами України. Оскільки не було кворуму, територіальна виборча комісія провела збори. Обговорили члени виборчої комісії і подальші дії. Я маю пропозицію звернутися з листом до ЦВК з метою отримання роз'яснень щодо подальшої роботи нашої Тернопільської обласної виборчої комісії і розблокування нашої роботи. Про час та дату наступного засідання буде повідомлено всіх членів комісії, мною особисто додатково. Я постараюсь всіх обдзвонити і запитатися, в кого, хто захворіє на завтра, хто на післязавтра, щоб вибрати той оптимальний варіант, щоб зібрати кворум нашої ТВК. Завтра, 20 лютого, о 10-й годині в облдержадміністрації відбудеться чергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Серед питань, які обговорять, готовність органів виконавчої влади до заходів запобігання виникненню надзвичайних ситуацій під час льодоходу. Також йтиметься про санітарно-епідеміологічну ситуацію в області. Члени комісії визначать заходи попередження лісовим пожежам. Перевізники Тернополя вимагають підвищити ціни на проїзд у громадському транспорті. Виконавчий комітет Тернопільської міської ради 4 лютого цього року подав на погодження до Тернопільського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України проект про встановлення тарифів на перевезення пасажирів автомобільним транспортом. Однак проект не погодили, оскільки у ньому не було розрахунків та економічного обґрунтування підвищення цін. Проте, чи справді платитимемо за проїзд дорожче, наші кореспонденти запитали у голови Тернопільського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Івана Курницького. Органи місцевого самоврядування повинні розробляти економічно обґрунтовані тарифи і давати на погодження, як я зазначив, згідно статті 20 про Антимонопольний комітет, на погодження до нас, як контролюючого державного органу. Ми вивчаємо і вивчили динаміку підняття цін по других обласних центрах. Ну, скажімо, що в розмірі от 2 гривні, розмір 2 гривні оплачуваний, які за перевезення наших пасажирів у міському транспорті, ну, скажімо, таких містах, як Миколаїв, Рівне, Суми, Херсон, Ужгород, Івано-Франківськ, ці тарифи у розмірі 2 гривні вони діють. Значить, тому сьогодні для того, щоб у Тернополі підняти до 2,50, це знову ж таки треба економічно обґрунтувати
органу місцевого самоврядування, який зобов'язаний це зробити і подати його до нас на погодження. Ситуацію із захворюваністю на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області розцінюють як передепідемічну. Порівняно з попереднім тижнем захворюваність на ГРВІ зросла на 24%. Захворіло на цю недугу більше 4,5 тисяч осіб. На грип – 9 осіб. За результатами щоденного моніторингу захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції, епідситуація в області оцінюється як передепідемічна. За минулий тиждень захворіло 4355 осіб, з них більше половини, 56% – це діти і підлітки. З початку підсезону зареєстровано, тобто жовтня місяця, зареєстровано 9 випадків грипу, всі вони лабораторно підтверджені. Далі в лютому ми вже будемо бачити, як якісь хворим в кінці лютого. Більшість хворих – це діти до 14 років, що й не дивно, адже діти найчутливіші до грипу, бо мають ще не сформовану імунну систему. А в шкільних колективах, дитячих садочках контактують один з одним. В особливій групі – немовлята. У зимовий період організм людини виснажливий і вразливий до інфекцій. Він потребує особливого захисту. Спостерігається ріст щотижневий, за минулий тиждень це на 4,3%. Ріст і серед дітей шкільного віку теж. Як ви лікуєтеся від грипу, щоб не захворіти? Що ви робите для того? Молоко і мед. І всякі профілактичні заходи. Тобто більше такими народними методами, так? Так, більше народними методами. А коли ви останній раз хворіли? Ну, десь, певно. Півроку назад, я знаю. Переважно так стараємося, щоб лікуватися. І ви ставитеся до щеплення? До щеплення? Ну, я думаю, що потрібно брати, бо тому що людина, я думаю, захищена. Переважно я лікую з народними методами. Якими саме? Малина, такі чаї для діток особливо, ромашка, липа. Я дуже рідко звертаюся до лікарів. Коли ви останній раз хворіли, пам'ятаєте? Ні. Ви не хворієте? Ми, якщо чесно, минулого року почали з чоловіком купатися в зимних водах. І дітей теж. Ага. І тут цього року ми абсолютно не хворіли. Ви загартовані? Так, стараємося. На розвиток гострих респіраторних вірусних інфекцій впливають також і погодні умови. Тому медики рекомендують не переохолоджуватися, а уникати місць масового скупчення людей. А ще просять не нехтувати правилами особистої гігієни, вживати вітамінні препарати, а при перших ознаках недуги дотримуватися постільного режиму. Ефективним методом боротьби з грипом фахівці вважають вакцинацію, а тим, хто має вже перші прояви захворювання та незначне підвищення температури, лікарі радять при можливості залишатися вдома. Продовжується щеплення проти грипу в області. Щеплено станом на сьогодні 10 578 осіб. Це 1% від всього населення області. І область наша займає серед інших областей України 4-те місце. Тобто попереду тільки 3 області при середньодержавному показнику 0,7%. Адже навіть одна хвора людина при спілкуванні може заразити значну кількість людей. Кожен, мабуть, знає, що найкраще попередити хворобу, аніж її потім лікувати. Це вигідніше не лише для її здоров'я, а й для власного гаманця. Одним із найважливіших напрямків подолання сирітства в Україні є створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Фахівці кажуть, що бажаючих опікуватися дитиною до повноліття з кожним роком більшає. Лише на Тернопільщині торік більше 800 дітей знайшли сім'ю. Якої підтримки від держави чекати прийомним батькам – дивимось далі. Тернополянка Лілія Проц – чемпіонка світу з пауерліфтингу. Ідею взяти у родину дитину спортсменка виношувала роками. І лише недавно у неї з'явилася така можливість. Настуня родом з Кривого Рогу, її мати перебуває у місцях позбавлення волі. Дівчинка потрапила до притулку, а звідти до родини Проць. Дитина вимагає не лише багато уваги, а й матеріальних витрат. Щомісяця прийомна мати отримує державну допомогу. Каже, що цих коштів вистачає.
На Настусю получаю біля 2000 гривень, після 6 років це буде більше, майже біля 2500 гривень щомісяця регулярно. Ця допомога, і видно, що я от порівнюю, спілкуюсь з батьками, які мають просто дітей народжених. Звичайно, що на дитину дуже потрібно багато грошей. Тому коли ми говоримо про таких, якщо ті, що народжують, як ми можемо говорити про збільшення, коли на дитину умовно там на Настусю 20 тисяч на рік дають, да, навіть більше, а тут 20 тисяч розділяють на 3 роки. Тому ту політику теж треба передивлятися. На жаль, не всім дітям щастить, як Насті. Багато вихованців інтернатів чекає на сім'ю. Хоча Тернопільщина у лідерах за кількістю всиновлення. Для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, в частині виконання соціальних ініціатив президента України перед нами стоїть завдання створити реальні можливості для таких дітей на виховання в сім'ї. Станом на сьогоднішній день в Тернопільській області функціонує 10 дитячих будинків сімейного типу та 108 прийомних сімей, в яких виховується 226 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Наприклад, впродовж 2012 року ми вдвічі збільшили кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштованих до сімейних форм виховання у порівнянні, скажімо, з 2011 роком. І думаю, що ми не зменшимо темпи влаштування таких дітей до сімейних форм виховання і у 2013 році. Переваги сімейного виховання дійсно суттєві. Прийомна дитина зберігає статус сироти і, відповідно до законодавства, користується всіма належними їй пільгами та гарантіями. У свою чергу, держава турбується про те, щоб дитина зростала в достойних умовах. Лютого минув 121 рік з дня народження патріарха Йосипа Сліпого. Колегіум, названий на його честь, цього дня відзначає День закладу. Традиція зародилася зі створенням колегіуму, тому свято проводять 2-й рік поспіль. На урочистостях була наша знімальна група. Школа-колегіум імені патріарха Йосипа Сліпого – єдиний в Україні комунальний заклад християнського спрямування. У жовтні 2011 року 12-ту загальноосвітню школу реформували. І хоча колегіум у місті працює не повних 2 роки, за цей час зміни, що відбулися в його стінах, відчули і вчителі, і учні. Тут стало духовно, відкрилася світлиця, ми можемо общатися зі священником, до нас багато гостей приїжджають. Ну і відкрилися різні гуртки. Перше було, ну, були менше трошки гуртків, але зараз відкрилися більше. Ми почали молитися кожного дня на початку уроків, ходити кожного місяця до церкви. Юрій Сич ще у початкових класах вирішив стати священником. Тому зрадів, коли дізнався, що у Тернополі відкрилася школа-колегіум. Каже, тут він зможе закласти добру основу для майбутнього навчання у семінарії. Тут так не своєрідно навчають, поєднують християнську віру і поєднують навчання у школі, і це мені дуже подобається. Я стараюся трошки змінюватися, ходити частіше до церкви, читати катехизм, історію церкви. Духовний підхід до навчання привабив у заклад нових учнів. Бесіди з духівниками, спів у церковному хорі, цікаві лекції – все це захоплює і наймолодших, і старшокласників. Коли я перейшла в цей колегіум, я думала, що буду лише звичайною людиною і збиралася пов'язати свою долю із вчителюванням. Але тепер, коли я почала тут навчатися і зустрічатися з різними такими духовними людьми, я зрозуміла, що, напевно, я також спробую здобути якусь духовну освіту. Духовність у школі-колегіумі на першому місці. Вчителям довелося переосмислити ставлення до педагогічної практики. Будувати роботу, бесіду з учнем на основі високих духовних цінностей допомагали священники. Лекції тут проводять не лише з учнями, а й з вчителями. Спільна наполеглива праця допомогла вдосконалитися, змінити підхід до викладання кожного предмету. Приклад колективу подає Марія Гуцал. Директор з багаторічним стажем також змінила своє ставлення до дітей. Мені б не хотілося бути, і я стараюся вже бути якимось таким, знаєте, директором, диктатором. Хочеться, щоб найменший учень нашої школи, першокласник, і 11-класник, і директор, і вчитель, і батько відчували себе на рівні. І я от стараюся спілкуватися з учнями на рівні. Я хочу, щоб, можливо, я опускаюся до їхнього рівня, а вони підтягуються до рівня дорослих. І мені хочеться, щоб вони розуміли всі ті речі, які розуміють дорослі.
Духовна освіта не лише зробила учнів більш спокійними і організованими, поліпшилися їх успіхи у навчанні. За останній рік вони часто перемагали на олімпіадах. Також збільшився наплив учнів перших класів. А найбільшою перемогою є зміни, які щодня читає в очах учнів і вчителів духовний провідник закладу. Очі людей міняються. Вони були рік тому, а ще півтора року тому вони були інакшими, ті очі, ніж вони є сьогодні. Це не можна записати ніякий параграф, ніякими апаратами поміряти, наскільки вони змінилися. Вони стають відкритіші, вони стають привітніші. Минулого тижня жителі Тернопільщини мали нагоду проконсультуватися телефоном із начальником управління МВС України в області генерал-майором міліції Віктором Саком. Як відбувався діалог і що цікавило громадян – у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю управління МВС України в області. Доброго дня. Нещодавно у приміщенні редакції нової тернопільської газети відбулася пряма лінія з начальником обласного управління внутрішніх справ Віктором Саком. Додзвонювачі цікавились усім – від резонансних кримінальних справ до способів вирішення сімейних конфліктів, а ще були побажання і слова вдячності генерал-майору усім правоохоронцям. Віктор Миколаївич, у свою чергу, фахово відповів на кожне запитання. Чимало звернень взяв під особистий контроль, а також на прохання редакції коротко розповів про результати роботи у минулому році. Менше було скоєно злочинів в громадських місцях, це в першу чергу. От така от оцінка, то що стосується безпеки. Значить, більше було скоєно, як десь негатив, більше скоєно було вбивств. Але вони практично всі розкриті, у нас одне вбивство залишилося нерозкритим. Це по Підволочиському району. Ну, але там є певна робота на сьогоднішній день, ми плідно працюємо над цим вбивством. Я думаю, що перспектива його є і ми його розкриємо. Мешканцям області самим оцінювати, наскільки ефективною є наша робота, сказав керівник обласної міліції. До думки людей завжди прислухаюся під час особистих прийомів, а сьогодні готовий до публічного діалогу. Детальнішу інформацію про спілкування начальника обласного управління міліції Віктора Сака з читачами нової тернопільської газети читайте у наступному номері видання. На сьогодні це всі новини. Дякую всім, хто був з нами. Залишайтеся разом з каналом ТТБ і побачимось у наступних випусках істей.